Мільйони плюс черкаському підприємству. Йдеться про черкаських тролейбусників. Напередодні Черкаський виконавчий комітет ухвалив рішення скоригувати фінансовий план комунального підприємства «Черкасиелектротранс». Йому докинуть 17 бюджетних мільйонів гривень. Керманич департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Танюк наголосив, необхідність змін виникла через підвищення тарифів на електропостачання. Із початку року на понад 9%, із квітня на 6%. Додав, напередодні столичні управлінці ухвалили рішення про підвищення працівникам заробітних плати на понад 30%, що й потягло з собою ріст витрат комунального підприємства.